До нас звернувся власник Volkswagen Caddy зі скаргами на стук під час руху. Після діагностики фахівці виявили проблему – стук у редукторі та сліди корозії на штоку. Майстри повністю розібрали агрегат, відполірували шток, провели повну перебірку редуктора та замінили мастил. Після збирання редуктор працює справно, жодного люфту, стуків немає. Діагностикою та ремонтом кермової системи ми займаємося у Києві, Харкові, Дніпрі, Львові та Одесі.